19 травня, 20 травня, а ще 27, ще 28. Якого числа має пройти інаугурацію президенти – це питання, добряче полоскотало цікавість чи не кожного українця. Люди сперечалися, яка дата буде найбільш удалою. Зрештою, у четвер стало відомо – інаугурації бути 20 травня. Астрологи кажуть, це найбільш удалий день із запропонованих дат. 19 травня – це день, коли ми маємо повний місяць. Це дуже потужні енергії. З того, що повний місяць – це все ж таки ризик. І розумієте, якщо ризикує одна людина – це одне. Якщо ризикує разом з ціла країна – це може бути дуже небезпечно. І тому такий перехід, що з 19-го все ж таки ми перейшли на 20 травня – це кращий вибір. Розкішне авто, помпезний червоний килим. Інаугурація президента – не просто святкове дійство. Це серйозна юридична процедура. Цей процес регламентує 104 стаття Конституції, де написано, що президент має бути приведений до присяги і вступити на посаду не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного встановлення результатів виборів. Політичний аналітик Олександр Солонько розповідає, інаугурація може відбутися і через 5 днів після виборів. Щоправда, у разі, якщо президент обраний позачергово. Так було 2014-го. Цікаво, що день інаугурації призначає парламент. Церемонія відбувається у стінах Верховної Ради. Урочисте засідання відкриє керуючий Верховної Ради. Далі слово за головою ЦВК, Центральної виборчої комісії. До доленосної присяги президента запрошує голова Конституційного суду. Новообраний президент кладе руку на Конституцію і за бажанням на пересопницьке Євангеліє. Після клятви перед усім українським народом новому главі держави потрібно підписати текст присяги. Далі йому вручають спеціальний документ – освідчення президента. А ще традиційні символи влади – булаву і нагрудний знак. Українці з цікавістю спостерігали за процедурою державного значення. Хто з екранів телевізорів, хто під стінами парламенту. Більшість запевняє, процедура інаугурації президента потрібна і не потребує змін. Це як присяга в армії. Вона необхідна. За порушення присяги є відповідальність. Дехто з українців усе ж рекомендує внести зміни у церемонію. Ідеї з гумором. Замість того, щоб проводити церемонію у стінах парламенту, краще провести її на ОНСК Олімпійській. Інаугурація президента, трансляція її у прямому ефірі телебачення, урочистий прийом гостей та усі інші поточні витрати фінансуються з коштів державного бюджету України. Після інаугурації президент остаточно вступає у свої повноваження і починає працювати.